без результату. А правоохоронні органи? Пробували звертатися? Чекайте, я перепрошую, це ви, якщо я не помиляюся. Приходили колись до Лицюка з бажанням забрати свій пай грішми, так? І до вас він застосував засоби фізичного впливу. Ну, тобто набив людину. Який саме з них? Його батько. Батько. Ну, там... собі дозволяє досить... Два співзасновники і два співвласники, батько і син. То зверталися в правоохоронні органи? Звичайно. І що? Ну, є засвідчений факт, значить, побиття, є засвідчений факт нікуди. Значить, фізичних пошкоджень і так далі. Нікуди не призвело це все. Нікуди. Закрили справу. Сказав Нацюк, що все-таки моя вина, звичайно, що я в цьому винен. І закрили справу. Забулося, все закрито. Зараз, на даний час, досить недавно побили депутата районної ради Сладожанка і сільської ради. Справа зараз в міліції вже. А хто, знову не побили? Так, то вже таки Михайло буде це зробити. І нічого, немає жодного результату. Коли справа саме цікавіше, що його навіть не від районна міліція Тернопільська на початках навіть просто відмовлялася порушувати справу, просто відмовлялася прийняти заяву про злочин. І на сьогоднішній день немає результату. І тільки тиск громадських активістів примусив начальника районного відділу міліції прийняти заяву від громадян і почати розгляд справи. Дуже важко бути простим людям на Україні зараз. Це все необхідно зупинити. Люди, ви бачите, сьогодні зібралося чимало молодих людей, це є майбутнє України, і вони помаленьку будуть робити порядок. Якщо наші правоохоронні органи не можуть отак от люди вийти під кожен кабінет і робити порядок, як же інакше? Дуже інакше. Сама влада для нас цього порядку не робить, це очевидно. Це очевидно. Надто багато разів ми вже зверталися з заявами, жодного результату немає. Молоді люди почнуть брати все в свої руки, це можливо і незаконно, протизаконно, але влада також не діє в рамках закону, ніяк. Коли побили людину і не хотіли навіть приймати заяву, чи побили людину і вже скільки часу прийшло, і ніякого просвідку немає в справі,